Знижується рівень в Каховському водосховищі. Зараз він на рівні 13,8 метрів. Знаходиться нормальний рівень там 16 метрів для того, щоб станція отримувала підживлення для конденсаторів турбін і для систем безпеки. Фактично критичним буде 12 метрів, якщо вони будуть. 12,8 метрів – це така вже аварійний рівень, але в останні фактично дні ми бачимо, що рівень застабілізувався і трошки підвищується. Тобто доходило до 13,7, 13,6 метрів, зараз 13,8.